Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей». Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Сьогодні на першій шпальті. Зірвалися з прив'язі. Скільки ще триватиме зростання цін у торгових мережах? На превеликий жаль, українські споживачі мусять сплачувати ціну, що відображає ринкову ситуацію не лише в Україні, але й на інших континентах світу. Час купувати. Чи прийдуть найближчим часом інвестори в країну? Государство недооценивает, что важность не столько в налогах, сколько в людях, которые ходят на работу и получают зарплату. Ну и еще одно. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. На протяжении последнего года потребители перестали удивляться тому, что цены на товары в отечественных магазинах выросли в 1,5-2 раза. И основания для этого есть. Девальвация гривны, экономический спад. Но все же иногда задаешься вопросом, а действительно ли они должны были подорожать так сильно? Или в этом есть некий сговор торговцев? Аби краще зрозуміти, наскільки виросли витрати українців за минулий рік, варто звернутися до так званого індексу борщу, який відображає ціни на продукти, що входять до складу цієї популярної страви. За даними консалтингової компанії Hey Group, із травня минулого року по нинішній травень цей набір подорожчав більш як на третину. Теперішня його ціна – понад 87 гривень. На протязі року молочна продукція подорожчала на 30-35%, м'ясо подорожчало на 40-50%, овочі вітчизняного виробництва десь зросли в ціні на 70%. Таке стрімке зростання споживчих цін вчергове підняло питання, хто винен і що робити, аби борщ і надалі залишався доступною стравою. У антимонопольному комітеті не забарилися із відповідями. На жаль, апетити зростають у нашої роздрібної торгівлі, що ми бачимо останнім чином. При цьому ми бачимо, що все це відбувається за допомогою стабільно налагодженої системи обміну інформації між торгівельними мережами за допомогою певних компаній. Наразі антимонопольний комітет звинуватив 12 найбільших роздрібних мереж у змові та наклав на них штрафи, загальна сума яких складає 203 мільйони гривень. Але, здається, винуватців стрімкої інфляції треба шукати не лише серед торговців. Ціни повищає производитель на вході, розниця тільки зберігає свій процент наценки, який з'їдається повищенням заробітної плати, комунальних розходів і валютної составляючої. Наша компанія і категорично не согласна з даним рішенням, ми готуємо матеріали в суд. Отже, як кажуть у народі, найшла коса на камінь. Аби глибше зрозуміти ситуацію, що склалася, і відшукати реальне коріння проблеми подорожчання продуктів, ми зустрілися із гендиректором однієї із найвідоміших в Україні торгівельних мереж «Метро» Мартіном Шумахером. Ексклюзив першої шпальти. Наскільки зросли ціни у ваших магазинах за останній рік? Ми дуже прискіпливо ставимося до цін. Вони у нас збільшилися приблизно на 40%. Що саме підштовхнуло ціни догори? Часом людям здається, що роздрібна торгівля лише підіймає ціни. Але це не так. Ми підіймаємо ціни, виходячи з ситуації на ринку. Перш за все, через зростання курсу валют, інфляцію, збільшення вартості продуктів у постачальників. Звісно, ці фактори впливають на цінники у наших магазинах. З імпортом все більш-менш зрозуміло, але люди не розуміють, чому зростають ціни на місцеві товари. Це складне питання. Ми віримо, що деякі товари буцімто є місцевими, та насправді вони такими не є. Ці товари обертаються на глобальних ринках. І саме там визначається їхня ціна. Наприклад, кукурудза, що вирощується в Україні, має глобальну ціну. Тому вона дорожчає через зростання обмінного курсу. І наші постачальники нерідко ухвалюють рішення експортувати продукцію, адже на міжнародних ринках вони зможуть заробити більше, ніж в Україні.
Отож, на превеликий жаль, українські споживачі мусять сплачувати ціну, що відображає ринкову ситуацію не лише в Україні, але й на інших континентах світу. Чи помітили ви зменшення кількості покупців, а отже зменшення споживання? І так, і ні. Українські споживачі змушені економити. Зараз вони прискіпливіше вибирають товари, ніж раніше, і переходять у мережі, які мають нижчі ціни. Наприклад, до дискаунтерів, ВТБ і таке інше. Звісно, ці формати сьогодні у виграшному становищі. Наразі ми спостерігаємо зміну поведінки споживача. Та, на щастя, завдяки нашій моделі роботи ми сьогодні теж можемо скористатися з бажання людей зекономити. Взагалі, ми спостерігаємо відмову від дорогих елітних продуктів на користь більш простих, елементарних товарів. Ми спостерігаємо це майже в усіх категоріях. Раніше споживачі купували великий об'єм, а зараз обирають малий. Раніше закуповувалися на місяць, а зараз на тиждень. Натомість тепер вони щодня відвідують невеличкі магазини. Чи припинили ви через кризу закупівлю деяких імпортних продуктів? Так, але не навмисно. Звісно, через падіння гривні закупівельні ціни на імпортні товари подвоюються, і покупці реагують на це. Ми побачили, що попит на ці товари падає, і як результат ми переглянули список імпортних товарів. Мусимо ввозити тільки те, що можемо продати. Скажімо, італійська вермішель. Ми завозили 3 її види, а зараз лише один. Та й загалом вибір імпортних продуктів сьогодні зменшився. Адже щоб їх привезти, треба завантажити машину. Інакше завозити окремі позиції в Україну буде занадто дорого. Що ви думаєте про теперішні умови ведення бізнесу в Україні? Можливо, відчуваєте тиск від влади? І як би ви порівняли нинішню ситуацію з іншими країнами? Наразі ваш уряд розривається навпіл. З одного боку, він хоче покращити поле для бізнесу, а з іншого, йому потрібні кошти. Думаю, це тимчасові потреби. Ми намагаємося співпрацювати з урядом, аби пройти ці важкі часи разом. Наші урядовці завжди вважали, що рітейлери просто мусять тримати низькі ціни, і якщо ні, то їх звинувачували у порушенні конкурентного законодавства і штрафували. Як тепер? Коли уряд захищає конкуренцію і вільний ринок, це дуже добре. Тому питання полягає у тому, а чи порушували ми щось? Відповідь очевидна – ні, нічого не порушували. З якихось причин частина старого складу антимонопольного комітету вирішила звинуватити нас у порушенні законодавства. Ми відкидаємо ці звинувачення і будемо відстоювати свою правоту у будь-який законний спосіб. Можете дати нам якийсь прогноз? Наскільки в перспективі зростуть ціни? Ми очікуємо, що інфляція буде значно меншою і сподіваємося на стабілізацію економіки. Як видно, валютний курс уже потрохи стабілізується. До країни має прийти більше грошей від Міжнародного валютного фонду. Монетарна база уже не росте. Я бачу низку факторів, за яких зростання цін має уповільнитися. Профессиональные инвесторы говорят о том, что продавать свой бизнес надо во времена процветания, а покупать тогда, когда все напуганы. В этом отношении война на востоке Украины могла и не стать препятствием для привлечения денег в страну. По крайней мере, непрекращающиеся военные действия в Израиле не мешают привлекать инвестиции этому государству. Однако в Украине к войне добавился еще непрекращающийся экономический кризис, буксующие реформы и коррупция. Все это, к большому сожалению, привело к снижению объема инвестиций в Украину на 15% уже в первом квартале этого года. Як повідомив наприкінці травня Державний комітет статистики, обсяг інвестицій в українську економіку за підсумками першого кварталу цього року впав майже на 15%, склавши 45 мільярдів гривень. І це при тому, що минулого року падіння інвестицій вже було на рівні 20%. На перший квартал якраз оця максимальна неопределеність з війною і з макроекономічною ситуацією, вона і прийшлась. І тому чекати, що в цьому першому кварталі не было бы какого-то сильного очень падения инвестиций, было бы очень странно. А в таких условиях, когда люди не могут покупать, либо могут покупать меньшее количество товаров и услуг, конкуренция внутри страны, она увеличивается существенно. А те компании, которые вновь как бы размышляют о том, чтобы приходить сюда или не приходить, они, естественно, задумаются. Утім, у деяких регіонах, наприклад, у Києві, обсяг інвестицій у першому кварталі таки зріс. Притік грошей відчули окремі сфери, скажімо, телекомунікаційна галузь та сільське господарство.
Отож, у майбутньому на Україну може очікувати справжній інвестиційний бум. Масштаби інвестицій залежать від того, наскільки конкретно і чисто будуть робитися реформи, а також наскільки прозрачна буде приватизація. Якщо ми зробимо там 2-3 прозрачних конкурси, продадимо красиво Центренерго і інші активи, це викликає ще більше інтересу, гораздо більше приход інвестицій. Сейчас более-менее есть какая-то стабилизация на финансовом рынке, есть более-менее какое-то понимание, что вопрос реструктуризации суверенных долгов будет решен все-таки. Дальше домашнее задание, которое за год было выполнено очень плохо. Я имею в виду реформы, борьба с той же самой коррупцией, дерегуляция экономики, вот, создание вот этого благоприятного инвестиционного климата. Мы самая дешевая рабочая сила. В то же время у нас отсутствует транзитное плечо по факту с Евросоюзом и одновременно у нас зона свободной торговли. Соответственно, можно либо все вести за полмира из Китая, либо открывать заводы в Украине и производить это напрямую поставлять. Які наразі галузі є цікавими для інвестицій і чому? Як ніхто знає підприємець Василь Хмельницький, що нині відкриває нові фармацевтичні виробництва, а також збирається інвестувати у будівництво двох аграрних заводів. Ексклюзив першої шпальти. Я хотів би, щоб ви оцінили як підприємець, який доволі багато завжди, ну і успішно інвестував, інвестиційний клімат на сьогодні в Україні. Тобто, що відбувалося, які основні причини оттоку цього капіталу? Ну, смотрите, я не спешил бы оценивать сейчас, потому что если брать опыт других стран, вот, например, Польша, это наш сосед, очень эффективный, то 20 лет назад, после того, как Польша освободилась от влияния Советского Союза, 3-4 года они выбирали стратегию, делали план развития, меняли кадровый состав, и после только 10 лет у них было реальное там, начало экономического роста, а сейчас мы видим, это развитая европейская страна, которая показывает самые лучшие эффективные показатели в экономическом росте. То есть сегодня прошло там 2 месяца, как закончились события в Донецке и Луганске. Мы хотим очень быстрого какого-то эффективного рецепта, но его нету. Все процессы очень длинные, долгие и плановые. Вот, допустим, если брать там наш бизнес, то все, что мы построили, это план 10, а то бывает 12 лет. Точно так же и здесь надо планировать. Мы эффект увидим через 3-4 года, и тогда мы можем сказать, эффективно это было или неэффективно. Сейчас рано давать оценки. Ну, исходя из вашего первого ответа, все-таки наибольшее у вас нарекание вызывает финансово-кредитная ситуация, да, в стране? Понятно, что внутреннего ресурса нам не хватает. Все для меня не очень сложно понять, как обстоит ситуация в финансовой отрасли. Но также я понимаю, как потребитель, как бизнесмен, что брать кредиты по 30% или по 25% ни один бизнес не выдержит. И это основная проблема для развития бизнеса. Я не буду говорить там про коррупцию. Коррупция была у нас всегда. И, в принципе, если бизнес вести прозрачно и честно, то можно работать. И, допустим, мы сегодня, даже в этой ситуации непростой, мы сегодня инвестируем деньги, мы построили завод фармацевтической Белой Церкви. Больше того, через 2 недели мы хотим начать строительство нового завода. Инвестиция будет там 35-40 миллионов. Мы уверены, что мы будем успешны. В ближайшее время мы рассматриваем возможность строительства еще пару заводов по переработке сельскохозяйственной продукции. Очень важно, тут я хотел бы подчеркнуть, что мы все говорим, что у нас аграрная страна, у нас много продуктов питания, которые в мире востребованы. Но я бы хотел бы подчеркнуть, что важно, чтобы мы еще этот продукт здесь перерабатывали. Самое главное, чтобы это был еще один передел. Для страны очень важно обратить внимание на развитие нашей промышленности, на развитие нашего производства. То есть, если мы будем из сырья делать продукцию, то точно это первый шаг к экономическому развитию. Я так думаю, что Кабмин сегодня должен заняться тем, чтобы создать условия, в первую очередь, для украинских предпринимателей, для украинского бизнеса. А что он должен сделать для этого? Китай, Турция, Польша, то они поддерживают сегодня местный бизнес путем преференции, создание условий. Если вы строите завод, то они подводят коммуникации, они подводят электричество, они уменьшают ставку налогового вложения. Основное, чтобы сюда, в нашу страну заходили иностранный инвестор. А еще лучше, чтобы украинский инвестор начал строить здесь производство.
Как правило, государство недооценивает, что важность не столько в налогах, которые платят, сколько в людях, которые ходят на работу и получают зарплату. Получая зарплату, люди, это потребительский спрос, они могут купить продукты, что само за собой ведет увеличение бизнеса мелкого и среднего. Вот в этом современном бизнес-центре располагается крупнейшая в Украине IT-компания Luxoft, тысячи программистов которой пишут продукты для Microsoft, Boeing и других мировых гигантов. Но назвать эту компанию украинской можно только с большой натяжкой, ведь большинство ее прибыли оседает в Швейцарии. Происходит это потому, что в Украине идеальные условия для найма работников, хорошая математическая школа и низкие зарплаты. А вот с условиями для ведения бизнеса совсем все плохо. Для того, чтобы ситуацию изменить, необходимо создать условия, например, как в Эстонии. О том, как это сделать, мы рассуждаем с предпринимателем Василием Хмельницким во второй части нашего интервью. На какие отрасли стоит делать ставку в Украине для того, чтобы развивать экономику сегодня? То есть это должно быть там IT или аграрный сектор? Что вы считаете необходимо развивать в первую очередь? Смотрите, в первую очередь я бы развивал бы здесь сельскохозяйственную переработку. Мы мощная аграрная страна, у нас около 30% чернозема, и я бы не хотел бы, чтобы мы сориентировались на том, что мы выращиваем сельскохозяйственную продукцию и продаем ее как сырье. То есть точно это надо здесь это все перерабатывать. Это надо создать условия для нашего бизнеса. Обязательно после, если наш бизнес будет успешный, это обязательно будет приходить инвестировать сюда иностранный бизнес, потому что инвестиции пойдут там, где есть прибыль, прежде всего. А чтобы была прибыль, надо создать условия. Это переработка, это строительство новых предприятий, новых заводов. Это IT-бизнес, но в широком смысле слова это не только аутсорсинг, это надо и стартапы. Это, наверное, транзит, потому что мы хорошее имеем место расположения между Востоком, между Европой, Азией. Я думаю, что у нас осталось порядка там, 16 портов, и в этом есть перспектива. Я здесь просто хочу пояснить по поводу стартапов. Речь идет о проектах таких, как в Эстонии, скажем, Skype, когда фактически это производство бюджетообразующее для города Тарту. То есть там работает несколько тысяч человек, все они получают хорошие зарплаты, они тратят деньги. Те деньги, которые они тратят, создают возможность для развития кучи мелких и средних предприятий. То есть это фактически, как у нас, не знаю, там в Лисичанске когда-то в свое время был Лисичанский завод, который сейчас, естественно, стоит, или там любой другой, там, скажем так, градообразующее предприятие, вокруг которого живет весь город. Вот таким предприятием вполне может быть IT-компания. Но Skype начинался не с большого государственного проекта, потому что многие думают, вот государство должно что-то сделать. В принципе, государство должно создать условия. Вопрос в том, где центр прибыли. То есть центр прибыли Skype, деньги со всех стран, которые поступают в эту компанию, он находится в Тарту. А центр прибыли, например, большинства наших аутсорсинговых компаний находится либо в Швейцарии, либо в Лондоне. А здесь только люди наняты по договорам о совместной деятельности. И понятно почему. Потому что в Эстонии предприятие можно зарегистрировать за считанные часы. В Эстонии отчетность электронная, в Эстонии никуда ездить не нужно, в Эстонии вообще комфортно айтишникам работать. А у вас есть какие-то вообще планы по тому, чтобы инвестировать в IT-проекты, кроме Bionic Hill? Смотрите, в IT у нас в основном люди понимают, что IT-проекты – это аутсорс. Ну, или создание стартапов. Смотрите, создание стартапов. Мы долго изучали по стартапу. У нас, к счастью, у нас осталась неплохая математическая школа. У нас много IT-специалистов на базе аутсорсинга. И это хорошая новость. То есть мы, я не знаю, по определенным подсчетам, это что-то больше 100 тысяч человек. Но у нас, к сожалению, нету навыков. У нас, к сожалению, нету навыков бизнесовых, там, предпринимательства. У нас нету навыков командной игры. У нас нету навыков для того, чтобы были стартапы. Вот мы недавно были, учились неделю в Беркли вместе со своей командой. Ну, конечно, за неделю мало чего можно там выучиться, но это точно расширяет мировоззрение. И что интересно, что я понимаю, чтобы нам создавать стартапы, нам надо конкурировать с Беркли, нам конкурировать надо с другими выдающимися институтами. Поэтому стартапов, к сожалению, у нас не очень много. И очень часто я встречаюсь
Очень часто встречаюсь с венчурными капиталистами, которые приезжают тут искать стартапы. Они неделю ищут, а потом через неделю предлагают инвестировать деньги в Америку, фонды, чтобы развивать американские стартапы. Поэтому, если мы хотим стартапы, надо поменять все образование с самого начала и до университета. Получается, в IT-индустрии мы тоже являемся сырьевой страной, только мы поставляем мозги. В общем-то, умели готовить, не умели подавать, да? У меня мой хороший товарищ пошел на прошлые выборы и шел баллотироваться. И он встречался с людьми, но в основном это старшее поколение, которое явно активно голосует. Ну и как бы рассказывал мне, да, люди там думают, еще думают по советской системе, еще думают плавая на экономике, но все равно все хотят там верить в будущее и поддерживают здравые идеи. Но один раз он мне звонит после встречи с молодежью, 10-11 класс, который он тоже собрал, там порядка 100 человек, давал свое видение, как будет развиваться район, как будет строить там школы, заводы, перспективу. На вопрос, кто хочет быть предпринимателем, подняло всего 2 человека руку. Почему? Остальные хотят уехать работать за границу. Кто-то работать, кто-то учиться. Ну, вообще прослеживается четкое совковое наследие. Никто не хочет быть предпринимателем, потому что предприниматель — это коммерсант или спекулянт, а это как бы те, кого раздевают. Плюс надо брать на себя ответственность. Но самое больше он расстроился, когда один человек поднял руку и говорит: дядя. Вот скажите, вы такой успешный человек, а что еще не уезжаете? Нам нужны не просто интерпренеры, нам нужны, получается, еще интерпренеры-патриоты, которые бы хотели оставаться здесь и поднимать экономику страны здесь. Потому что это идеалистичный взгляд на вещи, но если, наверное, таких людей не появится критическое какое-то количество, таких пассионариев, то вряд ли страна экономически сможет вырулить. Они появятся, когда будут условия. Рыба ищет где глубже, человек где лучше. Если человеку будет лучше делать бизнес здесь, то это лучше ему делать здесь бизнес, чем мыть окна в небоскребах в Нью-Йорке. Никто не поедет в Нью-Йорк мыть небоскребы, если здесь можно сделать свой маленький бизнес. Хорошо, что для этого надо сделать? То есть сломать систему? Разогнать всех чиновников? Но для этого, по крайней мере, надо, чтобы предприниматель это не был дойной коровой, а был человек, которым бы и налоговая, и власти носились. Они как бы переживали то, что предпринимателю жилось хорошо. Тогда, в общем-то, предприниматель будет чувствовать, что он уважаемый человек. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. А зараз під годіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми «Перша шпальта». Багато з вас розуміють, що насправді я нічого не розумію в економіці. І всі знають, що я читаю новини, які мені підготувала інша людина. Так от, і тепер я вирішив це не приховувати. Яка у нас перша новина? Голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв передав у антимонопольний комітет матеріали про монополізм і зловживання деяких компаній на нафтовому ринку країни. А деякі компанії то які? «Укрнафта» пана Коломойського? То виходить, що тиранозавр пожалівчий у антимонопольний комітет на мегалозавра, що той занадто великий? Шановний антимонопольний комітет, я ображений тиранозавр. Я жаліючи на мегалозавра, бо він виріс занадто великий, а це не за правилами. Я перепрошую, але ви теж не маленький. Ви десь такого самого розміру. Здається, у антимонопольного комітету більше немає голови. Яка там у нас друга новина? Перл від Арсенія Яценюка. Цитую. Я просто розчарований тим, що парламент уже втрете чи вчетверте не голосує 2 закони про поліпшення рейтингу України в Doing Business. Ми практично вже зараз через те, що парламент не підтримав законопроєктів, втратили 30 пунктів у поліпшенні інвестиційної привабливості України. Пане Яценюк, я правильно зрозумів, що ви думаєте, що прийнявши закон про поліпшення рейтингу, Україна автоматично поліпшить рейтинг? Для чого ці напівзаходи? Прийміть закон, що ми очолили рейтинг. Або що перше місце за нами закріплене навіки. Хоча насправді варто відзначити, що інвестиційна привабливість України таки зросла.
завдяки підписанню угоди про асоціацію з ЄС, появі міністрів іноземців і 3G, а не завдяки прийняттю законів про це все. Пане Яценюк, що там у нас далі? І в продовження теми. Згідно з рейтингом Гамбурзького інституту світової економіки, Україна обійшла Росію і за рейтингом інвестиційної привабливості зайняла 89-те місце. Тобто, з точки зору інвестора, ми привабливі приблизно настільки. А на якому місці Росія? На 100-му? І на контрасті з Росією, ми для інвестора своїм 89-тим місцем набагато привабливіші. Молдова – 87-е місце, Білорусь – 85-те. Ви знаєте, ми для інвестора все-таки настільки привабливі. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Лекхім. Збережемо здоров'я разом. Інформаційний партнер показу «Нове время страны. Время свободных людей».